І я зрозумів, що оця експансія, яка Росія робить на всю територію світу, да, от як ти кажеш, за рахунок цих інструментів, вона звільнює свідомість і ставить наратив російський не тільки в Україні, а й в усьому світі. І нам доводиться в світі доводити, що ти не дурак, що ти не ідіот. Да, оправдываться. У нас война. То есть жертва войны оправдывается перед толпой наблюдателей, что я жертва, я не агрессор, я не виноват. Это, у нас, Семен, звонок в студию, без очереди, я поднимаю руку и говорю: здравствуйте, вы в эфире, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос Семену Кабакаеву. Вас не слышно, громче говорите. Алло. Да. Алло. Говорите, да. Можно спрашивать? Да, говорите, кто вы и откуда, а потом вопрос, пожалуйста. Хорошо. Меня зовут Саша. Я из Украины. И хотела спросить у Семена, помогают ли ему в его деятельности жители Донецкой области? Татары, понятно, что помогают, но помогают ли обычные люди? Да, звичайно. Так. Хороший вопрос, спасибо вам большое, Саш. Вот расскажи, как работает. Вот у нас бытует такое мнение, я продолжу, наверное, мысль Александра, что типа Донецкий это вот, ну, такая, опять же, нарратив такой, сепарня, да? Ужасное слово вообще нельзя употреблять, потому что сепаратизм это вообще другое, да? Это коллаборационизм там в лучшем случае, да, называется, а так предательство. Но действительно, вот вы работаете с источниками в оккупированном Донбассе. Ты сказал 800 контактов. Станом у меня 14 Ну, сейчас меньше, зараз наверное, меньше, да? Но все равно, вот без того, чтобы их могли обнаружить и раскрыть, как это работает, прям подробно расскажи, вот это, и с кем помогают, и как помогают. Как ваша сетка работает, не сдавая крыевки, да? Я зрозумів. Допомагаю. Нет, так не пойдет. А так это в Твіттері будеш писати. Ну, дивись, давай я так скажу. Ми коли збирали активно... Зараз, по-перше, треба віддати належне, що за 5 років наша розвідка почала добре працювати, так? Але коли ми зробили тоді свій проєкт, цей «Стоп-терор», у нас була категоризація, ну вона і є. Ми збирали інформацію по таким напрямкам: рух техніки, база супротивника, вогнева позиція, кількісний склад, потім там заміновані території, ну і інші там. Основні категорії, по яким ми збирали інформацію, це були ці. Потім, звичайно, ми категорію по кількісному складу ми перевели в інший напрямок, ми почали розширювати нашу базу, додавати з відкритих джерел, з закритих джерел, робити анкету на кожну людину, там, чи це вона з боку України зрадила державу і пішла воювати проти нас, чи це з Росії, наприклад, чи це з іншої країни, тому що у нас є, пам'ятаєш, це справа з Лусварги. Да, да, це бразильський фанат руського міра. Ну, у нас таких було близько 150. Іностранців, дальніх, вот этих вот дальников. Це Європа, це США. Скажи мені, це правда, що там дійсно сербів много було? Сербів у нас було 20. Із 150? Так. Остальные вот из дальнего зарубежья, условно говоря, кроме России, скажем так. Молдова були, я пам'ятаю, навіть Служба безпеки відпрацьовувала. Казахстан там були. Так, ну, скорее всего, не казахи, а этнические россияне. Ну, казахи. Тоже были, да? Казахи, саме казахи. Именно граждане. Так, Азербайджан був, Чечня, ну Чечня це Росія. Ну, да, ну, чуть-чуть особенность. Але ми категоризували по-іншому, да, тому що ми розуміємо, що Грузія, там декілька людей всього було. Ну, я вже на пам'ять, мені важко казати, тут багато інформації, але майже з кожної країни було. Були навіть зі